Керівництво Закарпаття продовжує роботу з розвитку економіки регіону. Багато уваги приділяють IT-кластеру, зміцнюють зв'язки з компаніями та розширюють співпрацю шляхом інтеграції фахівців напрямку в різні сфери життєдіяльності краю. На цьому наголосив очільник Закарпатської ОВА Віктор Микита під час візиту до офісу однієї з компаній, яка релокувалася в область та увійшла до закарпатського IT-кластера. Зараз майже 300 спеціалістів найвищого рівня вже працюють в Ужгороді. Загалом в Україні працює майже близько 15 тисяч працівників. IT-фахівці створили значну локацію та фактично повністю переробили приміщення під власні потреби. Пусті приміщення перетворилися у сучасний офіс з усіма необхідними елементами для зручності роботи кожного. Також там установили сучасні системи безпеки, цифрову техніку та оснащення, зауважив Віктор Микита. Обласна військова адміністрація спільно з керівництвом IT-компанії вирішили працювати над розробкою освітніх програм та їх інтеграції у позашкілля. Мета проєкту – формування нової генерації сучасної молоді з-поміж закарпатських дітей з IT-профорієнтуванням. Наступним кроком буде розвиток IT-освіти на базі Ужгородського національного університету. Усе це буде максимально доступним для кожної дитини, яка бачить своє майбутнє у сфері інформаційних технологій, наголосив Віктор Микита.